12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Насамперед у «Фактах» новини із ЦВК. Наразі опрацьовано понад 98% протоколів, зберігає лідерство Володимир Зеленський. Оксана Коваленко до нас приєднується і розкаже детальніше. Оксано, я вас вітаю, вам слово. Добрий день, Анастасія. З самого ранку я працюю тут в ЦВК. Що 10 хвилин тут оновлюється інформація щодо підрахунків. Так от, станом на зараз вже підрахували 98% голосів. Скажу, що так реактивна Центральна виборча комісія ще ніколи не рахувала голоси виборців. То теж інформація мало чим відрізняється від даних екзит-полів. Отже, впевнено лідирує Володимир Зеленський. У нього 73%. За нього проголосувало понад 13 мільйонів українців. Петро Порошенко має 24,5%. За діючого президента проголосувало майже 4,5 мільйонів виборців. Петро Порошенко здобув перемогу лише у закордонному окрузі та на Львівщині. У всіх інших областях перемагає Володимир Зеленський. Зауважу, що це лише дані електронних протоколів. Остаточний результат ЦВК зможе сказати лише, як підрахує протоколи з мокрими початками. Коли це станеться, тут поки не знають. Все залежить від того, як будуть працювати ОВК. Прошу в пряму мову. Від чого це залежить? По-перше, від того, наскільки окружні виборчі комісії оперативно і акуратно підведуть вже підрахунок. По-друге, чи буде, чи не буде необхідність повернення певних протоколів на уточнення. І тільки після цього ми зможемо зробити вже кінцевий підрахунок. Окружні ж виборчі комісії показують оперативну роботу. Вже з 11 ранку до ЦВК почали привозити протоколи з мокрими печатками. Першими впорались дві ОВК з Києва, Деснянського та Святошинського районів. Члени комісії втомлені, але задоволені, що їм вдалося швидко все підрахувати і без порушень. Прошу пряму мову. Звісно, зморені, але нічого, нормально, знов не падаємо. Своє завдання виконали, вибори провели, люди проголосували, ми підрахували, а тепер треба здати комісію. Нам вдалося швидко, чітко, знову ж таки, з допомогою дільничних виборчих комісій. Я дуже завдячую своїм головам дільничних виборчих комісій, бо якби вони склали свої протоколи з помилками, то я би, напевно, і сьогодні не приїхав, а може вже навіть і завтра. О 12 дня ЦВК почала приймати протоколи від ОВК. Щоб підрахувати голоси виборців, ЦВК має 10 днів за законів. Сумнівів, що впораються у цей срок, тут немає. Другий тур виборів став зразковим і показав, як повинні проходити демократичні вибори. Так сказала голова ЦВК Тетяна Сліпачук. Також вона сказала, що другий тур став зразковим і ЦВК змогла повернути довіру виборів до виборчого процесу. Прошу пряму мову. Завершення повторного голосування цього другого туру голосування з виборів президента України є дуже хорошим приміром того, прикладом того, яким чином мають відбуватися і як вони вже відбуваються в Україні, дійсні, справжні, демократичні, вільні вибори. Ми довели, що ЦВК є інституцією, яка стоїть на боці закону. Центральна виборча комісія продовжує приймати протоколи з мокрими печатками. Вже прийняли 6 протоколів. Я залишаюся тут, буду слідкувати за подіями. Більше інформації в наступному випуску «Фактів». Я вам дякую, Оксано. Це була Оксана Коваленко, наш кореспондент із ЦВК. Там опрацювали вже понад 98% електронних протоколів. Без масових фальсифікацій, каруселей, штурмів тітушками у МВС заявили, вибори пройшли спокійно, а ті порушення, що мали місце, не вплинули на результати. Всього по Україні зареєстровано 1245 правопорушень. Переважно вони пов'язані з незаконною агітацією і фотофіксацією волевиявлення. У день голосування відкрито 17 кримінальних проваджень, складено 21 протокол. Крім того, протягом доби зафіксували понад 40 повідомлень про замінування виборчих дільниць та об'єктів інфраструктури. Найбільше порушень у Києві, Дніпропетровській та Донецькій областях. Штаб Володимира Зеленського у ці хвилини дає прес-конференцію. Там наш кореспондент Тарас Корнюк, він знає більше. Тарасе, вітаю вас, про що говорять?
Вітаю, Настя. Так, щойно, буквально в ці хвилини, завершився брифінг у штабі Володимира Зеленського, членів його команди. І вони почали з того, що назвали ці вибори президента найчеснішими за всю історію незалежності України. Зокрема, юристи пожартували, коли от вночі на дільницях кипіла робота, правники сиділи без роботи і фактично нудьгували. Так само у штабі Володимира Зеленського оприлюднили свій паралельний підрахунок. Зокрема, їхні цифри відрізнялися від даних ЦВК менше, ніж на 1%, що також говорить про відсутність фальсифікацій. Щодо електорального поля, то найбільше за Володимира Зеленського. За даними його штабу, проголосували на Луганщині понад 80%, найменше у Львівській області – майже 35%. На гарячу лінію за команди надійшло 1400 звернень, здебільшого із питаннями про відсутність виборців у списках. Ми оцінюємо свій паралельний підрахунок як дуже вдалий. Тобто в нас в порівнянні з першим туром ми покращили нашу методологію, краще проінструктували тих людей, які нам повідомляли дані. Далі до преси вийшов речник штабу Z Дмитро Разумков. Найбільше журналістів цікавили кадрові призначення. Однак, за його словами, до інавгурації, вона за законом може відбутися навіть на початку червня, ніяких прізвищ оприлюднено не буде. На запитання польського журналіста, чи готовий Володимир Зеленський здійснити свій перший офіційний візит до Варшави на запрошення президента Польщі Анджея Дуди, то у штабі Володимира Зеленського подякували за запрошення. Однак сказали, що поки що міжнародних візитів, графік міжнародних візитів вони не складали. Також Дмитро Разумков підтвердив, що чинний президент Петро Порошенко дійсно телефонував до Володимира Зеленського з пропозицією допомогти освоїтися на новій посаді. Щодо роботи із діючим парламентом, то у штабі Володимира Зеленського зазначили, що вже готують ряд законопроєктів, які входять до компетенції глави держави. Нам не нужно время для мобилизации, мы уже ведем эту работу, вели ее на протяжении всей избирательной кампании. А вырабатывается, мы уже об этом говорили, и концепции, под них пишутся законопроекты, для того, чтобы, когда Владимир Александрович вступит в свои права президента страны, он мог сразу приступить к эффективной работе и взаимодействовать с парламентом. Ну і також нас, усіх журналістів, цікавило сьогодні питання, коли безпосередньо Володимир Зеленський проведе велику прес-конференцію, то у його штабі зазначили, що це станеться відразу після того, як ЦВК оприлюднить офіційні результати другого туру голосування виборів президента України. Студія. Дякую, це був Тарас Корнійук, наш кореспондент з прес-конференції штабу Володимира Зеленського, який лідирує у президентській гонці. Світові лідери надсилають привітання Володимиру Зеленському. Президент США Дональд Трамп зателефонував і привітав не лише його з перемогою, а й весь український народ із мирними і демократичними виборами. Прем'єр Канади Джастін Трюдо поздоровив через Твіттер, написав, що очікує спільної роботи та подальшого зміцнення зв'язків між Канадою і Україною. Першим із європейців зателефонував польський президент Анджей Дуда і запросили з візитом до Польщі. Також у штабі Зеленського повідомили про привітання від французького президента Еммануеля Макрона. Він перший з західних лідерів уже зустрічався із Зеленським перед другим туром голосування. Також вже надійшли привітання від Британії. Їх висловив міністр закордонних справ Джеремі Гант. Поздоровив Зеленського і президент Білорусі Олександр Лукашенко. Запевнив, Білорусі завжди була і залишається для України передбачуваним партнером, надійним сусідом і добрим другом. І щойно стало відомо, що з перемогою Володимира Зеленського привітали канцлер Німеччини Ангела Меркель і заявили, що найближчим часом була б рада прийняти нового президента у Берліні. Успіхів побажав новому лідеру України глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Привітав Володимира Зеленського, зазначив, що українці продемонстрували прихильність до демократії і верховенства права, а новий президент України може розраховувати на міцну підтримку із боку Європейського Союзу, зокрема в боротьбі з корупцією і проведенні реформ. Голова Європейської ради Дональд Туск зазначив, це був вирішальний день для України, вільні вибори і мирна зміна влади дорівнює сильна українська демократія. Через Твіттер висловив привітання генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він наголосив, українська держава залишається партнером Альянсу. Попри зміну президента, у НАТО розраховують на продовження співпраці.
Шанс на поліпшення відносин між країнами, так Кремль прокоментував результати президентських виборів в Україні, та російський прем'єр-міністр Дмитро Медведєв на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, немає сумнівів, що новий керівник буде дотримуватися риторики передвиборчої кампанії. Поборники так званого «руского міра» сподіваються на перезавантаження взаємин між Україною і Росією. Перемозі Зеленського в Росії радіють. Перший заступник голови Держдуми у справах СНД Костянтин Затулін назвав її, цитую, вердиктом антиросійському режиму. Привітання надіслав і президент-втікач Віктор Янукович. Вже й визначив головне завдання для нового глави держави – принести Україні мир, об'єднати і примирити український народ. Щоправда, у штабі Зеленського підтримки Януковича не потребують. Обійдемось без цих привітань, заявив речник штабу Дмитро Разумков. Як відбувалося голосування в регіонах? Чи були порушення? Збірний матеріал наших журналістів далі у фактах. На Дніпропетровщині опрацьовано майже 100% протоколів. Порушень не виявлено. Але через те, що окружні виборчі комісії довелося доукомплектовувати в останні дні, виникало чимало труднощів. Всередині там у нас 5-6 комісій сидять, очікують своєї черги. З 12 до 2 був дикий ажіотаж до 6 ранку. Остаточні дані будуть до кінця дня. На уточнення, кажуть експерти, віддадуть максимум 10% протоколів. Найбільшою проблемою, як і в першому турі, залишається логістика. Більшість приїхало з печатками, з розпечатаними секретними пакетами до окружних виборчих комісій. Часто комісії намагаються, ну, як би сказати, скоректувати ці документи уже в холах або на сусідніх поверхах. На Закарпатті опрацьовано майже 99% протоколів. Лідирує Володимир Зеленський. Він набрав понад 80% голосів. За одним фактом порушення законодавства розпочато кримінальне провадження. Всі ці цифри ще остаточно треба перевірити. Кожний протокол звіряється з електронною версією, щоб не було ніяких неспівпадінь. Я був готовий до цього результату. Хотів щось нове побачити. Молодой, амбіціозний, з новими перспективами вперед, дивимося майбутнє. У Миколаївській області 4 окружні виборчі комісії з 6 опрацювали 100% протоколів. За Володимира Зеленського проголосували понад 82% виборців. У 2 округах Херсона повністю підрахували голоси. За Зеленського проголосували 80% виборців, за Порошенка – 16%. На Черкащині голоси виборців порахували швидко. Опівночі до окружкому ДВК почали звозити протоколи. Опів на першу ночі в приміщенні ОВК вже ніде було яблуку впасти. Порахували ми швидко, ми прибули 00:15 і були вже 53-ті. У волевиявленні взяли участь майже 61% черкащан. Суттєвих порушень, які могли вплинути на результати, тут не зафіксували. Ці вибори вже точно війдуть в історію як одні з найспокійніших, найчесніших, найпрозоріших. Дійсно, як представник КВУ, я реально не можу згадати от настільки спокійні і прозорі демократичні вибори. За даними ЦВК, на Харківщині з 2 мільйонів людей у виборах взяли участь майже 65% виборців. Голосування відбулось без серйозних порушень. Всі здали 95 дільниць у нас. Всі ці протоколи ми загрузили в нашу систему вибори. Вона їх опрацьовує зараз, і ми чекаємо, коли програма видасть нам наш протокол, протокол окружної виборчої комісії. Львівщина – єдиний регіон, де найбільше голосів здобув Петро Порошенко. Це трохи більше, ніж 63%. За Володимира Зеленського тут проголосували понад 34% виборців. ЦВК опрацювала майже усі протоколи з виборчих дільниць Львівщини. Львівщина ледве втримала ці лідерські позиції, і навіть до останнього були завжди сумніви в тому, чи все-таки Львівщина зможе, як в черговий раз, показати те, що вона найбільш активна в плані голосування. Суттєвих порушень, які могли б вплинути на результати, в області немає. Найповільніше відбувається опрацювання протоколів виборів на Луганщині – 74%. Найбільше активних виборців було на Дніпропетровщині, Львівщині та Харківщині. Оксана Худицька, факти, ICTV. Дивіться далі. Закон про мову знову на порядку денному. Пряме включення із Верховної Ради. На Шрі-Ланці зросла кількість загиблих, майже 300 жертв, нові подробиці терактів. А ще великі лісові пожежі в Ірландії та як армія рятує канадців від повені.
На передовій день виборів минув під обстрілами. Російські окупанти двічі порушили режим припинення вогню. Один український військовий поранений. Це сталося на позиціях біля Катеринівки, яку накрили з автоматичних танкових гранатометів, автоматичної стрілецької та снайперської зброї. Також противник атакував біля Станиці Луганської. За даними розвідки, у ворога є втрати. Одного окупанта знищено, ще трьох загарбників поранено. Верховна Рада цього тижня знову береться за закон про мову. Наразі триває погоджувальна рада. Із подробицями звідти наш кореспондент Василь Сефянюк. Василю, я вас вітаю. Отже, чи є шанс цього тижня, що закон про мову таки ухвалять? Привіт, Настю. Скажу так, народні обранці, спікер сподівається, що справді цього тижня, орієнтовно, це навіть вже день визначили, четвер, народні обранці будуть голосувати за закон про українську мову. Але розкажу про все по порядку. Відкриваючи засідання, спікер розповів, що вибори відбулися і попереду чимало роботи. Привітав Володимира Зеленського і подякував Петру Порошенку. А коли ж почав говорити про план роботи на цей тиждень самих депутатів, позафракційний депутат Віталій Купрій знову намагався зірвати з засідання і, вимагаючи слова, зрештою, така невеличка заминка, двохвилинна, закінчилася, і спікер продовжив далі проводити засідання. За його підрахунками, в середньому народні обранці закон про мову розглядають таким темпом 200 правок за день. Тож і завтра, і в середу вони будуть його ще розглядати, а от саме голосування вже буде відбуватися у четвер. Саме на четвер Андрій Парубій зробив таку своєрідну перекличку, пересвідчившись, хто з фракцій та груп готові голосувати за мовний закон, так от саме в четвер його будуть голосувати. А ще, крім цього закону, спікер розповів, які ще документи потрібно ухвалювати. Це зміни до закону про протимінну діяльність, а також, на думку голови Верховної Ради, так можна проголосувати і цього вже прямо таки тижня про скасування депутатської недоторканності також. Чи вдасться це зробити народним обранцям? Подивимося. А ось що говорив Андрій Парубій про закон про мову, пропоную послухати. Я дуже сподіваюся і вірю, що ми всі зможемо об'єднатися, незалежно від фракцій, для того, як ми колись в чистий четвер приймали декомунізацію, що ми в чистий четвер прийняли закон про мову. І, колеги, я закликаю всіх до того і вважаю, це ключове наше питання на цей тиждень. Окрім мовного законопроекту, народні обранці, звичайно, чимало говорили про вибори. Більшість керівників фракцій та груп визнали, що вони відбулися вільно, демократично та прозоро. І як далі буде працювати парламент, тут є різні думки. Більшість з тих, які висловили свою позицію, вважають, що потрібно спокійно допрацьовувати до виборів, які мають відбутися наприкінці жовтня. От, приміром, у «Батьківщині» вважають, що потрібно змінити силовий блок і, на думку Юлії Тимошенко, новому президенту повинен допомогти ще цей парламент. А от уряд, знову ж таки, на думку керівника фракції «Батьківщини», варто змінювати і не чекати до осені. Які ще були пропозиції від опозиціонерів, пропоную вам послухати. Люди бояться за те, щоб не похитнулася наша суверенність, наша сильна позиція боротьби проти країни-агресора, наші абсолютно спрямовані на розвиток української нації питання, які вирішувалися 5 років, і треба це захистити. І тому я думаю, що наш парламент мусить стати на захисті суверенітету України. Ось такі думки були у народних обранців на засіданні Погоджувальної ради. Нагадаю, що загалом до мовного законопроекту надійшло 2082 пропозиції. Народні обранці вже встигли розглянути 1831. Тобто залишилось майже 200 правок, навіть трішки менше. Тож з таким темпом, ймовірно, у четвер, орієнтовно об 11-й, депутати будуть вже голосувати за цей законопроект про функціонування української мови як державної у другому читанні та в цілому. Ось такі новини і плани на тиждень у народних обранців. Настя. Я вам дякую. Це був Василь Сефянюк, наш кореспондент із Погоджувальної ради. У Харкові знову шукають вибухівку. Цього разу поліція отримала інформацію про замінування на Південному вокзалі, торговельному центрі і заводах «Турбоатом», «Тракторному» та «Електроважмаш». Люди евакуйовані, на місці працюють вибухотехніки, кінологи, поліція, а у день виборів вибухівку шукали на 14 об'єктах – аеропорту, торговельних центрах, готелях. Поліція евакуювала понад 7 тисяч людей. Повідомлення виявилися хибними. За інформацією поліції, надходили вони з тимчасово окупованих територій. А у Львові за неділю надійшло 5 анонімних повідомлень про замінування аеропорту, двох торговельних центрів та вокзалу. Усі випадки не підтвердилися.
Цієї ночі в Києві сталася страшна аварія. На проспекті Перемоги водій автомобіля «Део Ланус» не впорався із керуванням і виїхав на зупинку громадського транспорту. Про це повідомляє інформатор. За попередніми даними, в машини на великій швидкості луснуло праве переднє колесо, і тому водій не впорався із керуванням. Некероване авто збило двох чоловіків близько 40 років. Її госпіталізували у важкому стані. У самому легковику, крім водія, була і його донька. У неї порізи. Зростає кількість жертв страшних терактів на Шрі-Ланці. За останніми даними, загиблих 290, ще 500 людей поранені. Ситуація в країні напружена. Чи з'явилися нові подробиці щодо причетних до трагедії? Оксана Лотоцька знає більше. Комендантська година та патрулі на вулицях. На Шрі-Ланці посилили заходи безпеки. Країна оговтується від страшного нападу. 8 вибухів поспіль пролунали напередодні у різних містах країни. Ще одну бомбу знайшли неподалік аеропорту столиці. Її знешкодили. Серед 300 загиблих – кілька десятків іноземців. Українців серед постраждалих немає, повідомили в Міністерстві закордонних справ. Є американці, британці, нідерландець, індуси, китайці і турки. Опізнання тіл триває. Родичі тих, чиї особи вже підтвердили, не можуть змиритися із втратами. Моя дружина втратила сестру та племінницю. Все сталося за 1 чи 2 кілометри від нашого дому. Коли нам подзвонили, ми одразу помчали туди, але нам не дозволили увійти до середини. Бомби заклали в недорогих готелях і церквах. І це у день, коли християни римського обряду відзначали Великдень. Папа Римський помолився за душі жертв і їхні родини та засудив у щорічній проповіді напад. Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом почув я новину про жахливі напади. Нинішній Великдень у деяких церквах затьмарений жалобою та болем. Ми довіряємо Господу тих, хто трагічно загинув. Молимося за поранених і за всіх, хто постраждав внаслідок цих драматичних подій. За підозрою причетності до організації кривавої бійні затримали 24 людини. Припускають, що безпосередньо скоїти її могли й смертники. Інші подробиці поліція не повідомляє. Відповідальності за напад поки ніхто на себе не взяв. ЗМІ з посиланням на джерела повідомляють, що це може бути теракт, скоєний членами радикального екстремістського ісламістського угруповання. Світ тим часом висловлює співчуття. У різних країнах відбулися поминальні церемонії у пам'ять про жертв. На Шрі-Ланці живуть і християни, і буддисти, і мусульмани, і індуси. Це країна, де можна знайти практично будь-яку релігію. Тож ми шоковані, що там могло статися щось подібне. Країни світу висловлюють співчуття Шрі-Ланці. Від імені України це зробив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. В одній з 4 частин Британії, Північній Ірландії, розгорілася велика лісова пожежа. Зайнялося у гірському районі. Через вітер вогонь поширився сухими чагарниками та підійшов до будинків їхніх мешканців, а також усіх, хто оселився у сусідньому трейлерному парку, евакуювали. Цивільних просять не наближатися до небезпечної зони. Зупинити вогонь намагаються півсотні вогнеборців. Задіяно 8 пожежних машин. Понад 1000 житлових будинків взяла повінь у канадській провінції Квебек. Мешканців евакуювали. Під водою опинилися об'єкти інфраструктури, зокрема дороги. Через це загинула жінка. Потік змив шматок шляху в тому місці, де вона саме проїжджала на авто. Причиною лиха стали сильні зливи. Місцеві річки повиходили з берегів. На допомогу в ліквідації наслідків стихії відрядили 200 вояків. Синоптики заспокоюють, до кінця місяця більше злив не передбачається. Пообідав і закусив тарілкою. Сумські студенти розробили лінійку їстівного посуду. Стаканчики, тарілки, соломинки для напоїв – все це зі звичайних харчових інгредієнтів. Утім, є секрет – спеціальний рецепт, який дозволяє виробам витримувати високі температури. Далі подробиці. Це приміщення нагадує пекарню. Утім, так виглядає лабораторія на кафедрі харчових технологій Сумського вишу. Інгредієнти традиційні – борошно, яйця, цукор та вода. Все це є на кухні будь-якої господині. Увесь секрет – у пропорціях, розповідають молоді науковці. Ми провели доволі багато дослідувань, щоб добитися саме результату цього теста. На момент це тесто для з'їдобної посуди, конкретні стаканчики наші, тарілки, палички, мішалочки. Такою розробкою дослідники намагаються вирішити проблему засмічення планети. Відтак популяризують нешкідливу та їстівну альтернативу пластиковим тарілкам. Рецепти для посуду під холодні та гарячі страви різні. Відповідно, пропонована тара витримує 20 та 95 градусів. Ми заварювали чай і дослідили, що чай протягом 10 хвилин
стаканчик витримав, паличка залишилась хрусткою, і стаканчик теж залишився міцним і не передав чаю ніяких сторонніх присмаків та запахів. Щоб переконатися у цьому на власні очі, проводимо свій експеримент. Заливаємо в їстівний стаканчик окріп і також готуємо чай. Даємо напою настоятися та оцінюємо результат. Паличка для перемішування наша пролежала вже 2 хвилини, не змінила, не розбухла, ми бачимо. І залишилась хрустящою. Також винахідники планують розробити посуд різних кольорів. Для цього вже пробували домішувати в тісто какао і активоване вугілля. Олеся Боровик, «Факти», ICTV. Від сьогодні у християн східного обряду розпочинається Страсний тиждень – найскорботніші дні перед світлим святом Христового Воскресіння. Це також найсуворіший тиждень посту. Особливо важливим вважаються останні 3 дні перед Великоднем. Зокрема, у Чистий четвер заведено вставати до сходу сонця, вмиватися, прибирати оселю і готувати частування, фарбувати яйця, пекти паски. У Страсну п'ятницю забороняється працювати. Велика субота – це день спокою. Гарного дня бажаємо вам. Не пропустіть наш наступний випуск о 15:45 з Оленою Фроляк. А я прощаюся до завтра. На все добре.